9 ранку. Біля Миколаївської школи номер 22 збираються учасники тестування. Іосиф Ісачко прийшов здавати ЗНО. У хлопця цукровий діабет, тому крім пляшки з водою у нього на парті лежить стік та глюкометр. Фізика – це один з головних предметів, на мою думку. Також англійська мова, але я, як не знаю англійської мови, вибрав фізику. Так як мені зробили висновок лікарі, мені треба взяти з собою сік, щоб, якщо сахар впаде, бути плохо. Я випив. Також в мене є глюкометр, щоб міряти сахар. Анастасія Логова та Віталій Здобнов приїхали із Вознесенська. Анастасія хоче стати вчителем, а Віталій – пілотом. Кажуть, що фізика потрібна для вступу. Я трохи хвилююся, але я вважаю, що в мене все вийде, тому не слід нервувати дуже сильно. Я думаю, що якщо зібратися, і все вийде. Страшно. Оскільки я фізику почав вивчати з початку року, 11 класу. До цього я її не вивчав просто. За 5 хвилин інструктор разом із поліцейським відкриває сейф із контейнером для аудиторних пакетів. О 10:30 коробку відкривають. Аудиторні пакети роздають старшим інструкторам для кожної аудиторії. Об 11 годині всі учасники у класах, кожен за окремою партою. На столах документи та ручки, пляшки з водою. Всі інші речі на окремому столі. Виконувати завдання у цій аудиторії розпочали об 11:20. Протягом 3 годин школярі складатимуть тестування. Зареєструвалося на фізику і мали до нас прибути 289, 32 учні не прибули і пише 257 учнів сіли писати фізику, тест з фізики. Порушень не було, всі ті, хто з'явилися, вони були з документами, але були такі випадки, коли вже буквально за 1-2 хвилини до того, як ми мали закривати пункт, мами підвозили дітям паспорти. Після написання учасники ЗНО діляться враженнями. Завдання були не такі легкі, як я очікувала, але я зробила більшість із завдань. Особливо важкі це були задачі, які були в кінці. Ну, а так, я вважаю, що я справилася. Наступне ЗНО з історії України, яке відбудеться 4 червня. Ніна Булах, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.